Отже, ми вже з вами закінчили на тому, що жодні стратегії Путіна виявляються і розбиваються об той мур, який називається Україна. І це, зрештою, має переконати більше скоріше росіян, а не Путіна, тому що там шансів немає переконати цього диктатора, і уділ його, як і всіх інших диктаторів, один. Це погано закінчити своє життя і, зрештою, наробити багато шкоди своїй державі. Що стосується територій, так, насправді вони після того, як їм не вдалося і ніколи не вдасться захопити Україну, вони думають, ну, захопимо хоча б якийсь шматочок. Зробимо хоч щось, що дозволить нам говорити про якийсь тактичний успіх в цій операції і виправдати ці десятки тисяч загиблих російських вояків. Вони мають на увазі Херсонщину, звичайно, тому що Херсонщина дозволяє їм безперешкодно постачати воду в Крим і таким чином десь зробити суходольний перехід, зв'язок до Криму. І, відповідно, десь говорити про якісь перспективи розвитку цієї території трошки більше, ніж були до цього. Але разом з тим ми розуміємо, що те, що робить зараз Путін, це йдеться навіть не про Крим і не про російські інтереси. І вони насправді зробили те, росіяни і Путін зробили те, що скоріше Херсон поверне в лоно України, так як і належить бути. І скоріше поверне Донбас в лоно України, ці потуги зараз вийти на так звані конституційні кордони Донецької і Луганської народної республіки. Ніяких Донецьких і Луганських народних республік, так само як Херсонських народних республік і Харківських, не буде. І більше того, Росія зробила крок до того, щоб не було ні Абхазії, ні Осетії в російському баченні. Це будуть території тих держав, які контролювали їх до цього. Придністров'я буде молдовським. Росія позбавиться багатьох інших територій, в тому числі окупованих в Тихому океані японських територій. І, відповідно, процеси, ті, які розпочалися на українській землі, вони вдарять по Росії, оскільки Росія в односторонньому порядку вийшла з Гельсінських угод, які говорять, що будь-який перерозподіл території має відбуватися лише мирним шляхом, лише відповідно до міжнародних договорів, відповідно до доброї волі на тих територіях. Ні про яку добру волю йтися вже не може, і Росія самостійно, перш за все, у відношенні до себе скасувала такий порядок. І через те вона, звичайно, приречена на те, що вона буде розпадатися, і розпадатися дуже швидко. І цивілізований світ в даному разі чітко стане на сторону якраз моральних, правових норм, які говорять, що держава-агресор не має права далі продовжувати свою агресію, в тому числі щодо окупованих давно територій, які вважаються російськими.